Екскурс у події 70-річної давнини провів ведучий мітингу Володимир Ткач. Він запропонував хвилиною мовчання вшанувати пам'ять борців за незалежність України, які мали сміливість у період окупації заявити, що Україна є і має намір бути далі. 41-й рік – це був роком, етапом відновлення української державності. Саме, напевно, він тоді схилив громадськість Західної України піти в ряди національного руху, УПА і такий спосіб боротися за нашу незалежність. Оце головна ідея, власне, подій 30 червня 1941 року. Подіями, які не мали успішного продовження, але які стали знаковими для України, назвали під час виступів проголошення акту злуки у січні 19-го року і акту відновлення української держави у 1941-му. Згадування тих подій – то данина національної пам'яті. Пам'ятатимемо минуле, матимемо майбутнє. Зачепили питання Слави Стецько. Мені дуже приємно, що ми спромоглися і встановили цей пам'ятний знак. Але дивіться, пройшло 2 роки і ми не маємо відповіді на питання, хто ж тоді з такою наругою повівся з цим пам'ятником. 2 роки пройшло. Це в нас, в Тернополі, в нашому місті. Це не дуже добре. Хоча ці 2 дати не мали логічного завершення, але вони стали символом цього, що горда українська нація, вона є і вона обов'язково здобуде свою державу. Так і сталося в 1991 році, ми здобули українську державу. Хоча це не таку, можливо, державу хотіли наші діди, прадіди, за яку віддавали вони своє життя, але все рівно боротьба продовжується, ми повинні все робити, щоб здобути цю державу, яку вони хотіли. Після 20 років утвердження української незалежності тривога за її існування не зменшується, відзначалось у виступах. Ми повинні розуміти, що після того, як до влади у Росії повернувся новий старий президент Путін, почався новий виток боротьби за відновлення російської неоімперії. І хто-хто, а ми прекрасно розуміємо, що без України відновлення неоімперії неможливо. Ярослав Джоджик вважає, газові проблеми, сирні війни, питання єдиної церкви, державної мови – те, що найближчим часом потрібно вирішити, аби зберегти незалежність України.